Сезон застуди почався, хоча лікарі стверджують, що люди хворіють протягом усього року. Восени застуджених більше. Все тому, що змінюються температурні умови, а ми не завжди встигаємо пристосуватися до погоди. Лікар Світлана Кінарьова пояснює, чому в цей період активується і грип. Осінній період зв'язаний з тим, що к нам приходять різні віруси, які бушували на іншій частині світу. Вони там відбушували і приходять к нам. В частності, к нам должен прийти в этом сезоне два вируса гриппа. Они базово идут изначально А и Б, но меняются модификации, генные модификации. В этом году у нас будет H1N1 и H3N2 и грипп группы Б. Імунолог розповідає, що викликає погане самопочуття під час грипу. Пораження сосудів, да, от що ми чуємо, головна боль, це сосуди наші реагують на внедрення вірусу, насморк, отечність лиця, може бути боль в мишцях. Ускладнення під час грипу та застуди можуть виникати у людей, що мають хронічні захворювання. Полегшити стан може щеплення. Привитися можемо в будь-яке час з моменту початку осені, тобто особливо от октябрь, ноябрь, можна зарані зробити це. Є доказана ефективність прививання від грипу непосредственно, навіть якщо вже з'явилися люди, які болеють, являються істочниками грипозної інфекції, все одно це буде можливість легше переносити і не получать последствия от принесеної інфекції. Убезпечити себе вакциною також може кожен. Для цього потрібно лише бажання та наявність вакцини в аптеках. То, що сезонно ми болеємо ОРВІ, к этому прививок у нас не придумано, так как они достаточно быстро меняют свою форму и в большей степени не переносятся в легкой форме и нету осложнений как таковых, нету тяжелых осложнений. Гриппозные инфекции дают осложнения, чаще всего это пневмонии, энцефалиты. Ми запитали в одеситів, як вони підтримують імунітет. Олександр вважає, що приймати імуностимулювальні препарати можна тільки після консультації лікаря. Однак є продукти, які точно не нашкодять і допоможуть зміцнити імунітет. Ну, є специи, є якісь трави, які допомагають боротися з патогенами, да? Імбирь, куркума, там, я не знаю, женьшень и много-много всяких различных есть средств, которые помогают. Лікарі часто говорять про шкоду самолікування та наголошують на тому, що коли пацієнти звертаються на пізніх стадіях хвороби, на одужання потрібно більше часу. Анастасія вважає, що це проблема виховання. Все залежить від виховання і віку, коли вони народилися. Потому что есть люди и дети, которые родились в СССР, и там немножко по-жесткому было все. Галина теж підтримує таку думку, бо сама не любить ходити до лікарні. Мы так воспитывались с детства. Да? Может быть, сейчас более молодое поколение, они по-другому к этому относятся. А у нас же при Советском Союзе было что? Уже умрешь? Когда? Тогда ты пойдешь к доктору. Нет восприятия. Даже они не понимают, что такое психолог, что врач, это уже все, это когда ты уже должен лечь на операционный стол. І все, посоветуватися, вони не розуміють, що це. І, звісно, жалко денег. Тому дівчата радять, як зберегти сильний імунітет. Наверное, треба займатися спортом більше і не кушати. Здоровою їдою, треба просто питатися, здорове питання, і все, поменше жареного м'яса, і буде імунітет, салатиків побільше овочей, і все буде добре. А лікар наголошує, щоб берегтися від ГРВІ та грипу, слід пам'ятати про елементарні правила. Що потрібно соблюдати? Режим проветривания, должно быть, помещение должно быть чистое, влажные уборки. Это касается как и рабочих мест, так и мест проживания людей. Но такими обычными, совершенно простыми вещами, на самом деле, очень много людей пренебрегает. И, собственно, это и является тем фактором, который дает им возможность заболеть. Дотримуйтесь рекомендацій лікаря та будьте здорові. Тетяна Фоміна, Олексій Селезньов, Микита Крячко, 7 канал.